Привет, друзья! Очередной день нашего отдыха в Турции, в пятизвездочном отеле. Сейчас находимся на одном из бассейнов. Здесь вообще бассейнов 15. Мы обошли, наверное, только 5. Не знаю, как все обойти. Территория просто огроменная. И я хочу сказать, это благодарность компании, что нам, нашу работу, она дает самые лучшие отели, самые лучшие страны, самый лучший отдых. Этот отдых просто продляет нашу жизнь, потому что мы получаем просто максимальное удовольствие, кайф. И мы приглашаем и вас вместе с нами тусить, работать, получать кайф, точно так же, как получаем его мы вместе с компанией Reflame. Друзья, и что же предлагает наша команда приоритет? Крути тусовки! Вызвание результатов! Вильный график! Карьерный риск! Стабильный! Подорожи! Долларовые премии! Крути подарунки! Пандемия в майбутньому! Свобода! Ошеломляющий успех! Семейный бизнес! Команда однодумцев! И вместе с нашей командой... Ярослава, привет! Привет! Ярослава, как тебе отдых? Мне, например, дуже шикарно. До речі, я перший раз за кордоном, це все завдяки моїй роботі онлайн. Компанія, як завжди, вибирає все саме найкраще. Особисто ми просто ще навіть не пройшли всі басейни, всю цю красоту. У мене емоції просто шквал, і так як я була в декреті почала працювати онлайн, і взагалі навіть не могла мріяти, що я побуваю за кордоном. Зараз я успішна бізнес-леді, працюю вдома сама на себе. І ось так можеш ти також. Нашій командою, скільки чоловік ми повезем в турецьку рів'єру? 10 чоловік. Я повезу 5 чоловік. Цього разу буде їхати 5 зі мною. 4 чоловіка будуть в рів'єрі від моєї команди. 5 чоловік буде в рів'єрі від моєї команди. 10 чоловік – моя команда. 30 чоловік з команди «Пріоритет» в наступному році, в 2020-му, будуть в турецькій рів'єрі. І за це... Вот такие у нас бассейны, но еще очень круто то, что в середине бассейна у нас есть вот такое вот крутое заведение, где мы обсуждаем планы. Команда «Приоритет», вы как? Вам тут нравится? В следующем году приедем? Обещаете? Точно! Да! Вот так. Не, а Reflame не слышали. Нет? Бизнес слышали. Деньги слышали. Помады не слышали. Премии 1000 долларов знаем. Получали? Путешествия знаем. А Reflame тут даже не наш. Наша тема. А вообще вот такие Турции, отдых и подарки мы уже достали, правда? Да, вот эти бассейны, моря. Ну зачем оно вам надо? Давайте нормально в офисе сидеть. За компьютером. Саш. За те 3000 можно и дома посидеть. А ну, Саш, покажи, как ты прыгаешь в бассейн. Ну, покажи. Саня, давай. Давай. Ну, не, надо сейчас. Если ты хочешь турецкую ривьеру с командой, давай перед командой, дай обещание и прыгай. Ты один не прыгал. Прям футболки. Прям футболки. Давай. Оксан, скажи, це правда, що ти сьогодні вперше на морі? Так, це правда. Мені 24 роки, і я вперше на морі завдяки компанії Reflame. Це було чесно, коли запустилася кваліфікація, мені не вірилося, що я зможу її пройти і зможу побувати тут. Але завдяки систематичним діям, завдяки роботі щоденній, я пройшла цю конференцію, і наступна моя ціль – це буде наступна конференція в Туреччині Рів'єрі 2020 року. Окрім цього, я отримую доходи щотижня від 7-8 тисяч. Також отримувала премію 1000 доларів і обов'язково відвідую всі заходи від компанії, адже це дуже круто!